Вітання усім, хто продовжує відстежувати парламентський ефір. Це знову проект «Політика.UA», і ми продовжуємо аналіз законотворчого процесу і актуальної політичної ситуації. У найближчі 20 хвилин своїми оцінками і спостереженнями із нами поділиться директор Інституту глобальних стратегій, політолог Вадим Карасьов. Вадиме Юрійовичу, радий вас вітати. Добрий день. Пане Вадиме, дозвольте розпочати все ж таки з парламентської роботи, адже у Верховній Раді завершився передостанній пленарний тиждень цієї сесії. І от більшість експертів, принаймні з тих, які були в нашій студії, вони говорять, що дуже високо піднята планка продуктивності. І дійсно, дуже багато законопроєктів і навіть законів були ухвалені. Причому деякі з них надзвичайно суперечливі, такі як судова реформа із залученням міжнародних експертів, електронне декларування. От на вашу думку, завдяки чому така продуктивність була продемонстрована? Ну, давайте так, продуктивність – це одна справа, але ж парламент – це не фабрика по виробництву законів. Це має ще бути парламентська суб'єктність, парламентське представництво. З одного боку, продуктивність – це добре, але ж іноді це під тиском робиться, так? І іноді складалося враження, що у нас головний інститут сьогодні влади – це РНБО, а не парламент. А у нас парламентсько-президентська республіка. Незважаючи на те, скільки повноважень у президента, чи в нас сильний президент, чи він не такий сильний. Але парламент є парламентом. І ви знаєте, що останнім часом, мені здається, парламент все ж таки відновлює свою суб'єктність. Чому я так кажу? Тому що, ну, по-перше, з одного боку приймаються закони, які сьогодні конче необхідні країні. Ну, наприклад, там закон про реформування містобудівної галузі, так званий ДАБІ, так? Державна архітектурно-будівельна інспекція, корумпований орган. Давно лежав цей законопроект в Верховній Раді України. І сьогодні ось нове міністерство, точніше міністр новий, Чернишов, пробив цей закон, і він відкриває можливості для інституційного поборення корупції. Так? Далі. Але є інші суперечливі закони. От ви сказали про закон 5600. Податковий. З одного боку, в чому суперечливість? Я не проти, щоб було додатково обкладено податків, наприклад, руда, так, і добування руди, тому що сьогодні на сировинних ринках ціни зашкалюють, так, і має бути податкова ставка, має бути гнучкою. Але з іншого боку, обкладається податками середній клас. Розумієте, 20% на угоди про продажу нерухомості, так, він б'є по людям, і, по-друге, він піднімає ціни на житловому ринку. Тут я погоджуюсь із Кличко, як мер Києва, і його партія «Удар» тут висловила свою, скажімо так, позицію щодо саме цієї частини цього закону, негативну позицію щодо цього закону, 5600. Ще один законопроект такий, ви вже сказали там про міжнародну експертизу судову, так. Ну, тут можна сперечатися, з одного боку, це можна сказати так, що суверенітет підривається, так, але з іншого боку, корумпована судова гілка влади і вся ця кругова порука суддів, ну, це про суверенітет чи ні? Ну що від того, що тут суверенність? Пане Вадиме, як тимчасова ця міра прийнятна? Прийнятна на 2 роки. На 2 роки це прийнятна міра, якщо ми самі не можемо за 30 років вдарити або розірвати цей ланцюжок порочного кругу. Знаєте, є такий порочний круг. Замість того, щоб був доброчинний круг, так, у нас оці порочні круги, кругова порука так звана. Пане Вадиме, але з іншого боку, дивіться, закон про олігархів, так, прийнятий тільки в першому читанні, була неправильна. Пройшла резолюція, точніше, не пройшло рішення, щоб цей законопроект розглядати в такому терміновому порядку, в скороченій процедурі. Все ж таки процедура буде більш така детальна, більш прискіплива. Це значить, що Верховна Рада України не пішла просто так, щоб під тиском, зовнішнім тиском, неважливо, хто сьогодні, з якими намірами, з хорошими, чи там, з якими, але все ж таки хоче розглянути цей закон детально, предметно. Ну, відповідно, його приймуть, скоріш за все, восени, як і закон 5600 теж, так, і цей закон будуть розглядати. І, очевидно, всі ці пропозиції, які стосуються все ж таки зберегти середній клас, особливо це стосується великих міст, так, це теж буде враховано при другому читанні. Але ж хотіли все ж таки, ну, виконавча влада хотіла, щоб ці закони пройшли миттєво. І, можливо, розраховувала на це, що Верховна Рада тут поступить, ну, скажімо так, як машина голосування, як ратифікація тих рішень, які вже прийняті там президентським офісом або виконавчою владою. Ні. Парламент тут відстояв свою суб'єктність, а вважає це якраз нормально. Пане Вадиме, тим часом самі народні депутати, представники фракції «Слуга народу» не приховують той факт, що стимулом чи чинником, який впливає на таку результативність парламентської роботи, є в тому числі зовнішній фактор. Зокрема, майбутні візити президента, будь
буцімто робота Верховної Ради також має демонструвати, що Україна активно реформується. От на вашу думку, наскільки дійсно робота Верховної Ради є показовою? І чи будуть питання реформ лунати під час зустрічі з Ангелою Меркель і з американським президентом? Ну, я думаю, що питання реформ більше, якщо говорити про зустріч з Меркель, вона стосується енергосектору, вона стосується енергоринків. І воно стосується все ж таки долі української газотранспортної системи. Яка буде прокачка, яка буде квота, які будуть компенсації, який буде можливий транзитний договір між Нафтогазом і Газпромом, тому що ми зацікавлені в тому, щоб цей договір був, ну скажімо так, на роки вперед, а через 3 роки закінчується договір, так, сплине термін цього договору. Що стосується Сполучених Штатів Америки, тут ситуація, зрозуміло, більш, скажімо так, масштабніша, тому що Сполучені Штати Америки і словами Байдена, і Нуланд вже неодноразово говорили про те, що боротьба з корупцією, деолігархізація, прозорість ринків, робота інституцій, так, не в ручному управлінні, а інституції, це дуже важливо. Ну, якраз судова реформа в цьому напрямку, закон про олігархів в цьому напрямку, закон про державну архітектурну інспекцію або про реформа містобудування, це якраз про це. Так, закон тобто 56, нам буде чим похвалитися, про це, так? Да, але тут одного боку не потрібно це робити під якісь дати. Це потрібно робити не під візити. У нас немає, слава Богу, сьогодні ні планової економіки, ні планової політики, щоб по плану, знаєте, все робити так під якісь візити. Це постійна має бути тривала, прискіплива робота. І не просто це має бути звіт виконавчої влади. Там звіт президента перед американським президентом або перед німецьким канцлером. Це має бути системна робота з урахуванням парламентської суб'єктності. Тому що парламент – це ключовий орган, який приймає закони з одного боку, а з іншого боку є представницьким органів різного роду політичних і соціальних сил. Пане Вадиме, також цілий пакет банківських законопроєктів були ухвалені. От, зокрема, питаючи депутатів про пріоритети на останній тиждень, якраз таки називають блок питань, пов'язаних із Міжнародним валютним фондом. От попри оті заяви бравурні, що буцімто ми можемо обійтися і без кредитів. Ми все ж таки рухаємося і виконуємо всі зобов'язання, щоб отримати ці кредити? Ну, це потрібно, щоб ці зобов'язання були все ж таки з урахуванням інтересів України. Так? Це не мають бути односторонні зобов'язання, так? В стилі вчителя і учня. Так? Ми теж маємо тут приймати, ну, мати свою роль і свою суб'єктність відстоювати. Так? Про це ж сьогодні всі говорять, що Україні потрібно збільшити свою суб'єктність. Але тим не менш, ми маємо розуміти, що Міжнародний валютний фонд, програма співпраці, кредити – це не тільки питання про гроші, це і питання про довіру інвесторів України. Як тільки відкривається нова кредитна лінія з Міжнародного валютного фонду, то тоді і іноземний інвестор розуміє, що Україна в більш-менш стабільному фінансовому або макроекономічному стані, відповідно, золотовалютні резерви в нормальному стані, відповідно, інвестувати. Да, ризики є, але це не такі ризики захмарні, які, скажімо так, не дають стимулу інвесторам йти в Україну. Але я думаю, що все ж таки ми восени зможемо якось домовитися з Міжнародним валютним фондом, що все ж таки праця була продовжена, тому що розраховувати тільки на податки, на збільшення акцизів, на збільшення різного роду, скажімо так, фіскального тиску на середній клас. Тобто навіть 56-00 не вистачить. Да, так, да, не того, вистачить, що... зрозуміло, що не вистачить. Пане Вадиме, ну і пригадуючи останній пленарний тиждень, не можу не згадати і не поцікавитися вашою оцінкою законопроєктів з так званої Кримської платформи. От, зокрема, закон в цілому ухвалений про корінні народи, якщо я не помиляюсь, чи не найбільше об'єднання депутатів він продемонстрував. От на вашу думку, наскільки це рішення є своєчасним і чому таку критику і увагу з боку Російської Федерації воно викликало? Ну, зрозуміло, що Росія відноситься до того, тому що вважає, що русський народ є корінним для України, так? От, хоча було роз'яснення, що проблема не в тому, чи українці, чи русські, скажімо, росіяни є корінними народами. Проблема корінних народів в тому, що є етноси, які жили тут спокон віків, але не мають своєї держави, державності, так? І їх ніхто не захищає. У українців є українська держава, у росіян є російська держава, а от у кримських татар, там, караїмів, кримчаків цього немає. Це перше. По-друге, ну, вони до Криму відносяться, взагалі, до кримської проблеми Росія відноситься дуже чутливо. І я би сказав негативно, тому що вони вважали, що питання анексії Криму, воно закрите раз і назавжди. І, до речі, певним часом,
тому числі і завдяки політиці попередньої влади, наша дипломатія сфокусовувалася тільки на Донбасі. Так, вирішення конфлікту на Донбасі, ну, цьому і сприяла позиція Німеччини і Франції. Так? Але сьогодні ми бачимо, що веєр, сказати, можливості, опції можливості для України, вони розширюються. Тому що, по-перше, Кримська платформа, вона ввела проблему Крима в міжнародний порядок денний. По-друге, ми тут сформулювали певну коаліцію, таку прокримську українську, між Британією, Туреччиною і Україною. До речі, навчання Сібріз-21, вони дуже показові тут, так? Тому що питання Криму, питання територіальних вод біля Кримського півострова, питання деблокади Азовського моря, дуже важливо для України, так? Воно стало сьогодні більш важливішим, аніж проблема на лінії зіткнення, проблема там конфлікту на Донбасі. Це теж треба враховувати. Ось. Так що так і трошки нервово. Навіть я б сказав би не трошки, а дуже нервово сприймали ці всі історії навколо Кримської платформи, біля Кримської платформи, на Кримській платформі всі ці законопроекти, ініціативи і різного роду рішення, які будуть сприяти розвитку Кримської платформи. Це дуже важливо буде і напередодні Дня Незалежності, 23 серпня цього року. Це сприймається, ну, скажімо так, Росією знервовано. Тим більше, що, розумієте, позиція Німеччини і Франції, яка була домінуюча до цих часів, полягала в тому, що Крим виносимо за скобки, за дужки виносимо, так? І вирішуємо питання на Донбасі. Ось. А не вийшло. Не вийшло винести Крим за дужки, навпаки, Крим сьогодні дещо навіть, як я вже казав, перевершує значення в міжнародній дипломатії і міжнародному порядку денному, перевершує своє значення, аніж питання Донбасу і вирішення конфлікту на Донбасі. Вадиме Юрійовичу, така активна підготовка до Кримської платформи і разом з тим не виключається бажання зустрітися віч-навіч між українським президентом та російським? Чи не виключає одне інше? Якщо є необхідність зустрічатися, то тут умови виставляти або ультиматуми виставляти, так, що ми тільки говоримо про якусь вузько таку локальну проблему, там гуманітарну, наприклад, або питання російськомовних в Україні. Це ж питання внутрішньоукраїнське, до речі. Питання внутрішньоукраїнське, і воно набагато перебільшено в Росії. Тому що, да, є питання лінгвістичної стандартизації, ну, це проходила будь-яка країна, так, є питання, це стосується і кіноіндустрії, і питання освіти, питання школи, і так далі, і так далі. Але що, ну, хіба, ну, є такі якісь, я би сказав, такі суто негативні процеси, які стосуються російської мови, хто щось когось переслідує. Ну, якщо є якісь конфлікти, то вони стосуються тільки окремих самоназваних активістів, або самоназваних таких, як я кажу, лінгвістичних поліцейських, так? І все. Це питання більше такого на суспільного характеру носить, так? Але не питання державної політики, Але якщо Російська Федерація і президент Російської Федерації відмовиться зустрічатися з Зеленським, ну, у Зеленського завжди є відповідь своєму електорату, українцям, що я робив все, щоб зустрітися з Путіним. Ну, але це не ми ж. Це ж Путін тут виставляє умови. Тому навпаки, якщо ми хочемо говорити про серйозні, фундаментальні речі, то ми маємо піднімати питання Крима, Кримської платформи. Ну, давайте говорити. Тому що Росія з точки своїх національних інтересів, або як вони розуміють національні інтереси, Крим хоче взагалі не обговорити ні з ким. Ну, пробачте, це ж наша де-юре територія. Як ми можемо говорити про проблеми у двохсторонніх відносинах, так, не торкаючись теми Криму? Якщо де юре Крим – це територія України. Ну, подивіться, це навіть було б дивно. От будь-хто на місці президента Зеленського, так, ви чи я, приїхали, або там зустрілися з Путіним, і взагалі питання Криму взагалі якось не розглядав. Це ж якось навіть не просто дивно, а дико було б. І це було б в абсолютний такий жирний мінус будь-кому, хто був би на посаді голови держави України. Пане Вадиме, ми знаємо, що ви активно і глибоко відстежуєте тенденції геополітики, міжнародної політики. От в Україні цього тижня триває міжнародний форум «Україна-30», і якраз таки він присвячений міжнародній політиці. Чи відстежуєте ви, чи правильні розставлені акценти, і наскільки сьогодні коректно Україна позиціонує як себе, так і пріоритети у зовнішній політиці? Ну, дуже гарне питання щодо коректності. Так? Інші кажуть, що це якась... Ми шантажуємо, виставляємо умови. А сьогодні от така дипломатія. Вона виламується із будь-яких стандартів. Вона має бути дерзкою.
знаєте, дерзко для того, щоб ви почули. Далі. І ми, до речі, це приносить успіх. Дивіться, малі і середні держави Європейського Союзу заблокували наміри Меркель і Макрона зустрічатися з Путіним на рівні ЄС. Ну це ж і правильна позиція. Чому великі гранди Європейського Союзу думають про те, що вони можуть все? Правильна позиція, і наша там позиція була теж почута. По-друге, дивіться, як Ердоган класно розігрує карту. Він і в Заході знаходиться, так, в НАТО знаходиться, але ж проводить і суверенну політику, суб'єктну політику. Да, певним чином заяви робить такі, які не подобаються в Берліні, в Парижі, навіть в Вашингтоні. До речі, так? Не, так? Але ж він же розуміє, що він потрібен НАТО, він потрібен Заходу, тому що Туреччина – це такий південно-східний фланг НАТО, це вихідний на південний схід, регіон Ближнього Сходу і так далі. Так? З іншого боку, це відновлює суб'єктність і суверенність Туреччини. Я думаю, що певним чином ми десь теж отак от моделюємо під цей турецький або ердогановський стик дипломатії. Подивіться, Джонсон, Британія, теж. Сьогодні, до речі, вже немає таких, знаєте, фронтальних союзів. Кожна країна в рамках тих чи інших таких макросоюзів все ж таки бореться за свій національний інтерес. Він сьогодні, подивіться, от інтереси Угорщини, Польщі і Німеччини, і Франції в рамках Європейського Союзу і НАТО відрізняються. Відрізняється. І ми потрібно нам теж сьогодні проводити таку гнучку зовнішню політику і дипломатію. І ця дипломатія має бути гнучкою. Щоб ти хочеш, щоб тебе почули, потрібно так і певним чином себе вести. Якщо ти будеш отак от вести себе політкоректно, акуратно, там якось зніяковіло, ніхто тебе не почує в цьому світі. Пане Вадиме, але певно, що у наведених вами прикладах, да, та ж Туреччина чи Британія, там є, що стоїть за цими заявами, є інші важелі. А у нас те, що є. Наскільки у України є такі важелі? Я розумію, що не потрібно мірятися потенціалами, але ми теж дуже необхідна країна в комбінаціях геополітичних в Чорноморсько-Каспійському і Кавказському регіонах. Туди повертається Британія, яка повертає свою неоімперську політику. Там веде свою активну політику Туреччина. Це наш, так, і ми там уже в такій неформальній коаліції, скажімо так, сьогодні є. По-друге, у нас є територія, особливо схід України, південь України, для військових можливостей, для укріплення НАТО в регіоні Чорного моря, Кавказа, Каспію з виходом на Азовське море. А що нам заблокувала Росія вихід в Азовське море? Так, військовий, але потім і торгівельний. Далі. Сьогодні взагалі в світі дуже зростає роль військово-морських сил. Тому що нова холодна війна, я називаю її друга холодна війна. Взагалі холодна війна – це завжди пріоритет в театрі військових дій, це воєнно-морського флоту. Чому? Тому що є нейтральні територіальні води. Так, і можна тут якраз взаємодіяти, і можна добиватися успіхів в судоходстві якраз в нейтральних територіальних водах. Якраз от Сібриз, він показує, роль військово-морських сил сьогодні, вона виростає. Ми можемо сьогодні, враховуючи цей кейс, добиватися такого серйозного, вже не на словах, а на ділі, розбудови військово-морських сил України. І це серйозна справа. Я бачу, що вона зрушилась з міста, і якраз в цьому сенсі нам допомагає Британія, Туреччина. Вадиме Юрійовичу, маємо завершувати от в контексті міжнародної політики. Оцей акцент, який поставлений форумом, і майбутні зустрічі президента. Вони свідчать про те, що липень буде дуже насиченим і принесе неабиякі результати, чи не факт? І не тільки липень, але і друга половина політичного сезону річного. Так, це буде вже осінній політичний сезон. Да, він буде дуже цікавим, гарячим, як з внутрішньої політики, так і з точки зору зовнішньої політики, тому що зустрічі з Меркель, потім Меркель їде в Вашингтон 15 липня, узгодженою позицією по Північному потоку, потім буде узгоджувати з Байденом, потім зустріч Зеленського з Байденом, так що це буде дуже цікаво. І головне, що ми в вирі сьогоднішніх світових геополітичних подій, і щоб там хтось не говорив, ми все ж таки потихеньку, поступово свою суб'єктність відновлюємо. Ми не сьогодні, я б не сказав, що ми така пасивна жертва, пасивний об'єкт. Ні.
І завдяки оцій, можливо, такій сміливій, дерзкій, так, я не можу підібрати зараз таке автентичне, але дуже влучне слово, але слово, да, ми все ж таки заявляємо про свої зовнішньополітичні пріоритети, про свій національний інтерес. Мені здається, це в правильному напрямку дії. Пане Вадиме, дякуємо вам за те, що поділилися своїми спостереженнями. Дякую. І аналізом. Вадим Карасьов, політолог, директор Інституту глобальних стратегій, був гостем парламентського ефіру. Я дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі.